Тимошенко не хоче грати в піддавки з Віктором Януковичем, який зараз робить вигляд, що у нас відбувається чесний судовий суд в Харкові, що у нас відбуває, що у нас є ув'язнена Тимошенко, що у нас нібито реалізуються її права. Тобто вона Юлія Володимирівна не буде грати в цю гру. Якщо Віктор Янукович. Вона не буде грати в чесно в лапках слідство. Ще раз питання. Навіть якщо знімуть ці камери, підуть на ті умови, які от Тимошенко висловила, все одно вона не піде в суд. Вона буде, вона висловила чітко свою позицію. Ця справа повинна бути закрита. Вона відповідну заяву подала, оскільки ця справа вже закривалась Генеральною прокуратурою, а законність цього закриття перевірялась Верховним судом. Добре, це питання фарс, а не останнє суд. До вас, тому що ми вже немає часу. Ми вже ходили в газову справу, і там сидів спітнілий Кирєєв, якого зараз нам подають як взірець правосуддя. У нас